Вообще, понимаете, що мене взрив не чуть нічого. Особливо, а як друге, я бачила даже, як воно зривало, тому що хлопці кажуть, там такий, така яма велика, ось подиви, бачила, кажу, не бачила, ось подивись. І тільки дійшла до ями, отам огненний взрив, і нічого, звука ніякого не було. Взагалі даже не чути ніякого звука. Огонь, взрив і пожар пішов. Це в котрій було? Десь час 20. Ні, другий раз уже було десь минут через 20 після цього ще. Ось Сьомін, лежить мій малюсик. Ось Сьомін, ось Сьомін, Владик, мій лежить. Він в домі був, це його вихинуло. Ніхто не знав, що він тут лежить. Ніхто не знав. Думали, може, на кришу викинуло, а виявляється, ось Сьомін тут. Якби з самого початку час. Час він тут лежав, ніхто не знав, що він тут лежить. Машину там крышу вниз, потом, я не знаю, кому-то ногу дірвав. Це наробили горя. Подруга. Зачем? Да вот сусідні. Ну, дружина ж вижила, да? Відкопали її. Да. Її відкопали із старшим хлопчиком на водниці. Ото де яма до хата була. Ото в центр хати. Ми якраз сиділи, кушали, а в неї літня кухня і дом, і ну, такий тут гараж, раніше гараж був, і ми сиділи. І я якраз покушала, наклонилася, і це, видно, мабуть, взривною волною вікно ззаді вилетіло. Хто ж дав, що таке це буде? Не та уже. Пішли. Діма, погнали.